цієї весни. Україна стане столицею трендової музики. І готова зустрічати гостей з усієї Європи. Вітаємо Україну! 24 артисти боролися за ваші серця. Унікальні голоси. Я в абсолютному восхищенні. Браво, ребята! Сміливі експерименти. Це щось неймовірне. Це відкриття цього дня. Нові відкриття. Та хто з них гідний прийняти естафету від Джамали? За такими людьми будущее нашої музики. І стане гідним конкурентом для європейців. І сьогодні вирішиться все. Похлопайте лучше, то що ми... Мої найщиріші вітання усім глядачам каналів СТБ та ЮА «Перший». Сьогодні великий вечір, панове. 6 артистів стали найкращими у своїх півфіналах, але сьогодні найкращим буде тільки один. Сьогодні битва найсильніших. В прямому ефірі фінал національного відбору Євробачення 2017. Зустрічаємо наших фіналістів. Вже незабаром вся Україна буде бажати комусь з них перемоги. Другої поспіль перемоги на Євробаченні. Нарешті вони! Зустрічайте! Сальто назад! Неймовірний танець! Як завжди вони вміють здивувати! Саша Тап показує розкішний нижній брейк! Сальто назад! Учасник, який міг би вийти на цю сцену, навіть якби в залі була повна темнота, тому що це не просто лінза, це портативний прилад нічного бачення. Меловін! О, Торвальд! Своєю появою, масованою появою гурт О, Торвальд перетворює нашу церемонію виходу гуртів на церемонію відкриття Олімпійських ігор. О, Торвальд! Зустрічайте! Іларія! Іларія, як то кажуть, не йде, а пише. Ну а Женя Галіч своїм прикладом доводить, що рокери – це не тільки брутальні мужчини, а насамперед джентльмени.
Іларія! Рожден! Людина, яка пританцьовує не тільки коли співає, але навіть коли виходить на сцену. Рожден! Відсутність Таяни у переліку тих, хто зараз виходив на сцену, пояснюється тільки тим, що Таяна готується до свого виступу, до появи на цій сцені. Я хочу з великим задоволенням звернутися до вас, друзі. Сьогодні великий вечір, сьогодні грандіозний вечір для вас. Сьогодні все вирішиться. Ви вже найкращі, ви всі у фіналі. Але тим не менше, сьогодні тільки один з вас стане найкращим і буде сподіванням України на перемогу на Євробаченні. Ви маєте сьогодні перевершити самі себе, стрибнути вище голови, заспівати наживо, підкорити глядача, сподобатися суддям. Ну і, власне, нам залишається тільки підтримувати кожного з вас. Кія – партнер національних відборів Євробачення. Власне, саме в такому порядку, як артисти з'являлися на сцені, вони сьогодні будуть представляти свої конкурсні пісні. Цей порядок був визначений жеребкуванням, яке ми провели у прямому ефірі тиждень тому. Ну і так само, як і у півфіналах, у фіналі переможцем буде той, хто збере максимальну кількість балів, голосів від наших суддів та від глядачів. Ну а слідкувати за правильністю підрахунку голосів, за правильністю голосування буде незалежний консультант. Компанія PwC, яка підтримує найбільш престижні премії і нагороди у світі. Та сама компанія, яка вже 83 роки поспіль спостерігає за процесом підрахунку голосів за номінантів премії «Оскар». Власне, друзі, я бажаю вам всім удачі. Ви можете йти готуватися. Нехай переможе найсильніший. З Богом! Власне, панове, фіналісти мали час для того, щоб допрацювати свої номери. Тому на вас сьогодні чекає справжнє грандіозне шоу. Окрім цього, ви сьогодні побачите виступи наших майбутніх суперників, наших конкурентів, представниць Франції та Польщі. А також буде сюрприз від Джамали. Ну, а, власне, наші судді, які традиційно раніше виходили так само через зал на цю сцену, сьогодні поступилися цим правом нашим конкурсантам і вже сидять на своїх робочих місцях. Панове, вітаю вас! Костянтин Меладзе та Андрій Данилко. Скажіть, будь ласка, друзі, з яким настроєм ви сьогодні завітали на фінал Євробачення? Ви вже знайомі з конкурсантами, ви бачили їх номери, ви знаєте, чули їх пісні. Скажіть, будь ласка, на що саме сьогодні ви будете звертати увагу? Костя. Ну, якщо в полуфіналах ми оцінювали вокальне качество, качество пісні і так далі, сьогодні у нас критерій один – пригодность артиста к тому, чтобы представлять нашу страну на Евровидении. Мы сегодня будем сравнивать их не только между собой, но и будем сравнивать их с теми артистами, которые уже подали заявки на Евровидение от других стран. И с этой точки зрения будем выбирать человека, который достоин представить нашу страну. Дякую. Андрей. Всем добрый вечер. Вы знаете, у меня очень странное ощущение впервые. Вот если в прошлом году, Костя, как вы думаете, были явные лидеры, сейчас я не могу кого-то выделить. Вот мне кажется, сегодня так как-то складутся звезды, да, для кого-то. Мне очень интересно, как люди проголосуют. Я даже не знаю, как мы проголосуем. Тобто, Андрій, ти натякаєш на те, що очевидних фаворитів для тебе особисто сьогодні немає? Нету. У кожного є качества, які сильніше. Знаєте, у кого-то голос, у кого-то лучша пісня, у кого-то лучше как-то енергетика, у кого-то лучше аранжировка. Но вот сказать, что вот это лидер стопроцентный для меня, у меня нету. И поэтому мне и будет интересно, как проголосуете вы и как в результате проголосуем. А где Джамала, кстати, я не пойму. Она выступать будет или что? Я взагалі
Я взагалі радий, що ти це питання поставив вже в прямому ефірі. Тобто перед початком шоу тебе не турбувало. Я щось задумався. Там думаю, так хорошо Костю видно. Кого-то не хватает. Думаю, кого-то нет. Поэтому, ребята, я желаю всем нашим участникам, потому что это для всех большой плюс. Все равно. У меня есть свои какие-то там любимчики где-то внутри. Вот. Но я желаю всем удачи, и пусть победит лучший.